А тут мені сподобалася основа для побудинка. Ось такий зборний варіант для дачі, упрощенный. Є навіть другий поверх. Він зроблений вельми просто, але вельми пригодно, що тут всталювано. Ідея гэтай побудови мені вельми сподобалась. І вона проста, зручна і пригодна. Для тих, хто цікавиться будівництвом, даю такий лайфхак. Я навіть зараз поднимусь наверх, щоб показати вам, як тут все обсталювано. Такое грубое древо, необчесанное. Ай! Бачите, який переплет? Я навіть ще подключена со светом. Цікавая идея. Тут есть навіть такая потайная схованная комнатушка.